Новини. Книжкова толока у Стрию відбулася. Свято української книги тривало 2 дні і об'єднало довкола себе чимало прихильників друкованого слова. Щира дяка голові громадської організації «Мистецька толока» Зоряні Кіндратишин, яка гідно продовжила діяльність видатної книгарки Люби Хомчак і відновила книжкову толоку у Стрию. Щира дяка міському голові Олегу Каніцю, який підтримав ідею проведення заходу, а також заступникам Андрію Стасу у Христині Грех та начальнику управління культури, молоді і спорту Ірині Пукас за допомогу в організації. Щира дяка всім меценатам, які відгукнулися на заклик і допомогли створити свято книги у Стрию. Це депутат міської ради Сергій Ковальчук, голова благодійного фонду фонд Карпінський Марія Карпінська, Сергій Пожар, ресторан Бредвей, фонд громад Рідня, Василь Малетич, М'ясна кишеня, Феєрія Розваг, готель Опал та багато інших, які своєю участю сприяли проведенню толоки. Безперечно, книжкова толока стане традиційною і збиратиме з кожним роком у нашому місті все більше шанувальників книги. В ефірі Стрию ви слухаєте новини. Філіал Товариства польської культури Львівщини у Стрию урочисто відзначив своє 30-ліття. Традиційне святкування розпочалося службою Божою у костелі Різдва Пресвятої Богородиці. Привітали польську громаду заступниця міського голови Христина Грех та начальник управління освіти Лідія Стасенко. Філіал працює у Стрию з 1991 року і допомагає пізнавати та вивчати польську культуру всім охочим. У Стрійській дитячо-юнацькій спортивній школі відбулося відкриття 13-го міжнародного турніру з греко-римської боротьби серед юнаків Кубок Довбуша. Міський голова Олег Канівець привітав усіх учасників змагань та відзначив успіхи стрійського спорту. Також у Стрию цими вихідними пройшов з'їзд молоді стрійської єпархії «З Богом круто». Молоді люди віком від 14 років, які об'єдналися у прагненні бути з Богом щодня, мали чудову нагоду зустрітися з однодумцями і провести разом час. У храмі святих рівноапостольних Володимира і Ольги відбулася архієрейська літургія, яку очолив владика Тарас Сеньків. Незабутніми стали спільні воркшопи, банси та дискусійна панель з єпископом. А завершився з'їзд виступом гурту «Софі Бенд». До молоді долучився і міський голова Олег Канівець, який заклав у стратегію розвитку громади зміни, що дадуть можливість молодим людям вчитися, працювати та відпочивати у рідному місті. В неділю 10 жовтня у спортзалі 5-ї школи відбувся відкритий турнір з карате, присвячений Дню захисника України. Турнір зібрав дітей віком від 4 до 16 років. Понад 150 учасників зі Стрия, Львова, Луцька, Жовтанців, Моршина та Дашави. Організатор – спортивно-оздоровчий клуб «Сенем». В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. У Львові відбулася 3-я міжнародна науково-практична конференція «Інноваційні технології у розвитку сучасного суспільства». Участь в конференції взяли науковці, викладачі, студенти, докторанти, фахівці з інноваційних та інформаційних технологій в розвитку різних сфер сучасного суспільства. Серед доповідачів і заступник стрийського міського голови Андрій Стасів, який розповів про стратегію розвитку стрийської громади і роботу над втіленням різних проєктів. А в Нежухові пройшло відкриття довгоочікуваних дитячого садочка та спортивного залу місцевої школи. Реконструкція початкової школи в дитячий садок тривала протягом 4 місяців, а на оновлений спортивний зал чекали кілька років. І зараз він є одним з найкращих на Львівщині. А всеукраїнський форум «Діалог ветеран-громада» проходив у Маріуполі. Від Стрийської міської ради участь в ньому брав перший заступник міського голови Микола Дмитришин. Також Стрийщину представляла громадська організація «Братерство Стрий» Назар Фомін та Петро Кушик. Форум передбачив регіональні панелі, де обговорювалися соціальні, медичні та інші ветеранські програми, а також ветеранський бізнес як інструмент адаптації. Маріуполь – місто, яке неодноразово було під обстрілами після звільнення у 2014 році від сепаратистів, розпочало стрімко розвиватися. Саме тому Маріуполь став центром для проведення діалогу між ветеранами та органами місцевого самоврядування. В ефірі «Стрий»
Колеги, ви слухаєте новини. Стартувала акція захисникам України «Турбота українців-2021». Перші посилки поїхали на схід. Велика подяка учням Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 4, українській греко-католицькій громаді міста Болонія, Італія, та особливо Валентині Стельмах, Ліліані Щербанович, Віталію Гудзію, Любі Гаврилів. Також стрияни готуються до поїздки на схід, що відбудеться 19 жовтня. А 14 жовтня, в день святкування Покрови Пресвятої Богородиці та в день захисника України, в меморіальному комплексі «Борцям за волю України» відбудеться відкриття пам'ятника героям Небесної Сотні і загиблим героям АТО ООС. О 10 годині в цей день, 14 жовтня, відбудеться служба Божа в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Об 11 годині 15 хвилин розпочнеться хода колоною містян до місця освячення пам'ятника. Орієнтовно об 11 годині 40 хвилин у меморіальному комплексі «Борцям за волю України» відбудеться основний захід – освячення новозбудованих пам'ятників українським героям. І ще одна чудова подія відбулася цими вихідними – відкриття пластового року, на якому пластуни сказали, що якби Пресвята Богородиця жила в наш час, вони б запросили її стати пластункою. В молитві просили заступництва Богородиці і сприяння в усіх добрих справах. З Богом, друзі! З Богом, стрийський пласт!